З метою попередження випадків загибелі людей на водних об'єктах, розташованих в Богуславському районі, 14 червня комісія з перевірки готовності місць масового відпочинку населення на водних об'єктах, в яку входили представники РДА Богуславської РС ГУД СНС у Київській області, відділу державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, дільничі інспектори поліції, Богуславська міська рада та сільські голови району провели рейд з найулюбленіших місць відпочинку міста Богуслава та району. Під час проведення рейду члени комісії проводили бесіду з відпочиваючими, що не варто перегріватися на сонці, оскільки висока температура негативно впливає на організм. Також працівники ДСНС наголосили на тому, що не менш небезпечним є вживання спиртних напоїв при відпочинку біля водоймищ. Через негативний вплив алкоголю людина не здатна контролювати рухи та швидко орієнтуватися, особливо перебуваючи у воді. Фахівці ДСНС звернули особливу увагу на відпочивальників, які перебували на березі річки з дітьми, наголосивши не залишати малечу без нагляду та постійно навчати правилам безпеки життєдіяльності. Під час профілактичного рейду рятувальники роздали місцевим жителям інформаційні листівки з основними правилами безпеки та алгоритмом дій при рятуванні життя потопаючим.